вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Яскрава, невимушена, наповнена настроєм акварельна техніка, окрім своєї невимушеності, ще й дуже примхлива. Сьогодні ми познайомимо вас більше і детальніше саме з акварелью і з художницею, яка прийшла до нашої студії. Я дуже рада, що саме ви сьогодні представляєте цю техніку. Це Саміра Янушкова, художниця-акварелістка, і ви принесли з собою роботи. На мій погляд, це такі шедеври акварельної техніки. Дякую. І як дуже подобається дивитись на них, так і хотілося б доторкнутися взагалі до акварелі і, можливо, сьогодні трошки помалювати. Так, Саміра, як ви думаєте? Звісно, доброго дня всім. Юлічка, дякую за запрошення. Я принесла з собою фарби, папір, то все спробуємо, чого ви бажаєте. Ой, це дуже добре. Ну, взагалі, трошки про акварелі, про те, як можна її приборкати, бо фарба така, вона наноситься і треба дуже дивитись ретельно, аби не змішались ті кольори, які вам не потрібні, можливо, аби вона лягала так, як вам треба. Тобто правил немає, а це стосується саме мене. Правил немає і треба змінювати себе. Не треба вмішуватись в процес, який створює сама акварель, бо людина по своїй натурі, по своїй природі хоче крізь втручатися і тим самим заважає природньому процесу. То я сподіваюся, що ще більшої свободи знайду в цій техніці і в своїй душі. Завдяки їй. Так, ну нічого собі. Так. Ось таке бачення акварелі. Тобто не ми її приборкуємо, а вона нас. Виходить так. Вона головна. Так. А як взагалі вона ставиться до паперу, до тих пензликів, які ми пропонуємо? Чи треба обирати якісь особливі? Акварель любить найкращі матеріали, і завдяки сьогоднішнім розробкам і ринку, який ми маємо на сьогодні, ми маємо найкращі матеріали. Це не папір, це хлопок, 100%-ний. Завжди кажуть в магазині, вам треба в магазин тканина, не? Ага. Тобто, так, це хлопок. Найкращі акварельні фарби, я маю фарби, які створені з майже дорогоцінних каменів і користуюся ними залюбки в цьому нічого тандемі. Собі, так? Я собі уявляю, скільки може коштувати потім готова робота, якщо все це зроблено з найкращого на сьогоднішній день, те, що люди придумали. Виходить так. Найкращі роботи і самі дорожчі, вони вдарі для художника. Вони безцінні і художник не говорить завжди про ціну. Це від душі все йде, і тоді вони робляться безцінними, не вважаючи на матеріали. Так, так. З портрету, от я дивлюсь, просто ця бабуся, вона як жива. Так. Це ваша, мабуть, близька людина, чи просто ви намалювали цей портрет? Це бабуся, переможниця в міжнародному конкурсі. Я її намалювала майже як свою бабусю, вона дуже схожа на мою. От, але це був турецький конкурс, Турція очима художника в акварелі. Ну, вона зайняла перше місце, бо я її пропустила через свої мрії, через своє життя, мабуть, так. Ну, вона неймовірна, ця бабуся, і тут просто немає слів, як то кажуть. А це виходить, так, що в Туреччині були конкурси. Ви берете участь по всьому світові, так? Так, немає кордонів. Зараз в акварелі, так само, як і в нашій душі, може бути все, і головне його мати все це так, аби показати. Звісно. Ну, давайте спробуємо. Можливо, хтось теж так полюбить акварель, як ви це робите, і захоче теж помалювати трошки. Звісно. Я малюю, мабуть, символ весни, але це для мене не сакура і не цвітіння вишень, бо ми були на дачі і побачили, як оживає природа і починається все не з квіточок, а саме з тварин. Угу. Самі вони перші виходять до нас, і це були, запам'яталися саме гуси білі, як вони насолоджувались сонечком і водичкою, яка розмерзлася. І, тобто я намалюю гусей. Гусей, класно, класно. Так. Ну це просто, треба якось мати підхід, можливо, чи просто по пам'яті малювати і пригадувати, як там пір'ячка, як не лапки.
цієї гуси? Треба любити всім серцем те, що малюєш. З усіма деталями і з усім все, що оточує. Це любов. Саміра, ну що, то що, не будемо заважати вашому процесу, але я, може, трошки буду ще дивитись, так, підглядати, що ви робите. І я думаю, що кожному буде цікаво подивитися, як художник створює ось тут наживо такі от роботи. Звісно. Спочатку олівець. Я малюю легкий начерк за допомогою олівця, не твердого, бо я люблю цю спонтанність в акварелі, ніби вона намалювала все сама, без допомоги людини. Ну, тому перше, що вказує на те, що тут була людина, це саме карандаш. Тому я його не хочу виставляти на самий перший план. Ну, щоб його не видно було, так? Виходить, що олівець, він тільки трошки-трошки підкреслює основи, так, а вже фарба малює далі. А ось от той фон, з яким ви працюєте, от я дивлюсь тут, наприклад, дуже гарний синій такий, це він потім накладається? Ну, синій з жовтим, з бірюзою, такий, ну він прям живий якийсь, він такий глибокий-глибокий колір, так, на цих роботах. Він живий, бо вода, вона жива насправді, і ті кольори, які змішують, вони оживають. І головне – не чіпати. Я вже примінилася, бо дуже хочеться поправляти процес висихання акварелі. Я примінилася, я роблю першу заливку і тікаю додому. Ага. Тобто я приходжу на наступний день і дивлюсь, що подарувала мені природа. І це завжди краще, ніж те, щоб намалювала я. Ну, бо так, воно в мене, Саміра, в моєму житті боротьба така. Поки ви будете малювати, я, можливо, зараз покажу такі намальовки. Це теж ваші роботи. Ну, ось тут теж символ весни. Все ж пробуджується, все розквітає. Так, ось так виглядають такі. Це вишенька, мабуть, цвіти. Це вишенька, це здача вишенька, так. Ось які вони гарні. На такому тлі чудовому, тут синій, він так підходить сюди. Ну, я не знаю, як у вас так виходить, воно наче саме все і справді малює. І це ж треба так любити цю фарбу, цю техніку, аби створити прозорі навіть. Я дивлюсь, що тут ось ці пелюсточки, вони наче дихають. Вони прозорі такі, світлі, ну так, як ми їх бачимо. І ніколи не сплутаєш цю вишеньку з чимось іншим. Ось так це виглядає. Так. А от у вас швидкі намальовки, як ви працюєте? Ну, зараз ми побачимо, до речі, гусей, і можемо з'ясувати, як ви працюєте. І я побачу теж, чи швидко я малюю. Так, це для вас теж це буде новина. Експеримент. Елемент новизни. А ось тут ми бачимо, які гарні гарбузи. Ось теж бачимо, що темний колір. Тут вже інше тло. Видно, що це дерев'яний столик, якась дерев'яна поверхня, гарбузи з листям. Просто неймовірні теж. Так, дуже це гарні. Все мене завжди надихають самі прості сюжети. Дуже люблю простоту, бо техніка проста, але вона як проста, так і складна одночасно. А ви знаєте, багато художників говорять про те, що з акварелі це, ну, взагалі, якщо ви хочете показати свою майстерність, візьміть до рук акварелі, бо саме в ній видно, наскільки ви володієте технікою. Гарбузи такі соковиті, ну, я на все дивлюсь, тут і соковиті часник отують соковитий, який фіолетовий, наче живий, і ті ж гарбузи теж. І я ще знаю, що у вас там і бурячки, я бачила взагалі такі гарні-гарні роботи висять, от вони вже мають виставковий такий намір, як то кажуть, ці роботи, і багато людей приходять просто помилуватися вже вашими роботами у залах нашого міста. Це все дякуючи організаторам, які займаються виставками і дають нам змогу і мандрувати, і виставляти свої роботи, не ховати їх у шафі або на полицях. Це велика праця. Знаєте, людей. Дуже хочеться, щоб люди якомога більше познайомились і побачили ці роботи. Взагалі, якщо художник працює так з любов'ю, то обов'язково треба все це показувати, доносити і, можливо, трошечки і додавати чогось іще. Якщо побачить
людина, яка ніколи не малювала, то їй, мабуть, більше захочеться пірнути от, в мистецтво, подивитись роботи художників, можливо, всесвітньо відомих. Ось, ми всі малюємо. З дитинства завжди акварелі – це перша фарба, з якою дитина починає розвиватись. І не всі стають художниками, на жаль. Багато малює людей, але якось, знаєте, залишають. Головне – залишатися дитиною. Так. Ось часник. І ще ось такі варіації. А мені здається, що він зимовий. Так? Часник. Покажи. Часник зимовий? Ну так. Синього кольору. Дає от відтінки і думки про зиму. Так? Думки про зиму. І в нього такі, як знаєте, білим зверху, як наче розпорошено, такий сніжок невеличкий. Ось така тінь. Світло та тінь. І зверху ви залишаєте. А, це залишений білий колір, так? Тобто так, це не зверху нанесено? Ні, ні. Немає правил, повторюся, але то білий папір. Тут немає гуаші, тут чиста акварель, і за білу основу я беру тільки папір. І це ж ви одразу знаєте, що ви будете залишати. Це ж треба настільки розумітись на ось цій техніці, на цьому матеріалі, щоб знати одразу, що ми залишаємо, а що буде потім накладатись. Ви правильно підмітили, бо думки треба все придумати заздалегідь. Тобто потрібно кожен крок продумати. На це буває, витрачається багато часу, а потім за хвилину або дві, або за два дні утворюється велика картина. Продумана. Тобто робиш вже не думаючи як. Угу. А формат? От який ваш улюблений? Він росте. З моїми знаннями росте й формат, і пензлі в мене збільшуються. Тобто це на весь лист. 60 на 80 десь так. Ну, це вже велике, так, роботи. Але в мене є рулон паперу безрозмірного, котрий я чекаю, поки я трошечки. А хочеться зробити велику, Саміра, яку роботу вам? Хочеться до цього прийти, і поки що я не знаю, що це буде сюрприз, приходьте на виставки. Дуже хочеться, звичайно. А які у вас от плануються, можливо, будуть ще виставки ваших робіт? Ну, взагалі я продовжую приймати участь у виставках міжнародних і в залах членів Союзу художнику. Там часто виставки проходять, треба слідкувати за їх графіком. Ну, ви в загальних, так, більше берете участь? Чи є у ваші особисті? В загальних, поки в загальних. Планую, але то вже... Може, осінню. Будемо чекати. А я дивлюсь, вусочки вже з'явилися. Ну, ще, так, як, так. Знаєте, як художники кажуть, от треба, щоб робота вистояла, подивитись потім на неї збоку, як вона буде виглядати на наступний день, а дехто навіть через рік приходить, дивиться на неї, там, через два роки і бачить щось нове. Як у вас відбувається? Завжди по-різному. Тобто та стопка паперу, яка лежить в мене з минулого або іще ранні роботи, я завжди мрію, що я їх відкрию, і вони мені не сподобаються. Бо так я відмічаю свій зріст у творчості, у своєму художньому навику. А поки що подобаються всі? Чи ні? Ні. Вже не подобається є щось? Є така стопка, є? Вона велика. І... Та мені здається, що я тут... від цього радію. Ні, тут ні. Взагалі це, мабуть, не знаю, ну, може кожного разу, звичайно, ви бачите щось нове, так. Але і в раніших роботах, і в пізніших є, мабуть, своя якась родзинка, ту, яку не хочеться змінювати. Ну, от зараз ми бачимо цих гусочок, які так чудово з'явилися, а можна їх, ну, перевертати, мабуть, не можна, так? Поки що так можна показати. Ой, які гарні, веселі. Подивіться, з яким настроєм ці гусочки з'явилися у студії. Неймовірно, Саміра, це просто чудова робота. Дякую. Мені здається, що акварель – це взагалі ось те, що народжується, і воно повинно мати якийсь характер. І це найголовніше. Акварель – це отака характерна робота. Це так. Правда? Я люблю малювати під гучну музику, люблю танцювати під час, бризкатися фарбами. Це весело насправді, бо це вода.
ігри. Ну, як бризкатися фарбами? Тобто ви так можете просто забризкати поверхню, а потім домалювати її, чи як? Так, це йде заливка великими пензлями. Ага. В мене є пензель розміром 25 сантиметрів. Треба багато води налити і відчувати задоволення від процесу. Це я і роблю кожен день. А які роботи от найбільше? Я дивлюся, що у вас і портрет, і натюрморт є, і деякі ось роботи тут і тварин можете намалювати. Тут ми бачили теж дуже багато таких легких, невимушених робіт. Акварель – проста техніка. І сюжети мене привертають увагу, найпростіші сюжети – це коли я приїжджаю на дачу до батьків, і там сохне на дереві пучок чеснока, і він пронизується сонцем. Це в мене зупиняється серце, чи починає швидше дихати. Я ще не помітила, але це точно впливає на мене. Я відчуваю велике враження від побаченого, і саме сонце мене привертає увагу. Угу. А тут є ще теж ваші намальовки, я зараз покажу і їх. Їх багато тут. Ось. А це вже зовсім інші роботи. Ви бачите, так, наскільки ви різнопланова художниця? Ні. Стільки тут всього так цікавого. Ага. Це ми були на фестивалі акварелі в Італії, величезне, грандіозне було свято для нас, для художників і для мешканців Італії також. Я там придбала цей блокнот на ярмарці, хлопку, і туди вже вклеювала і листівочки свої там, і квіточки з гор, і малювала людей та ті місця, які впливають дуже своєю красою на мене. На вас, так, звичайно. Ну, а ви як подорожуєте? Переважно з кимось? Чи любите так усамітнитися, подивитись і насолодитись, може? Я частина своєї сім'ї. В мене є чоловік, двоє дітей, і вони частина мого життя, і вони завжди поруч. Також ми багато мандруємо з чоловіком. І він допомагає мені все це носити. До речі, носити. Хочу сказати ще, що ваш чоловік і дитина були сьогодні у нашій студії. Теж допомагали. Так. Тобто так, ми все зробили так разом. І це дуже приємно, тому що видно, що така от постановка всього, весь процес, він охоплює усіх і всі так небайдужі. Вони дуже мене, дуже мене підтримують. Я за це їм дуже-дуже вдячна. Я вас люблю. Так, ось такі класні роботи. Ну, я думаю, що не даремно. І, можливо, ще ми побуваємо на ваших виставках. Дуже хочеться побачити більше робіт. Зараз не так багато часу, щоб це можна було так розглядати. Мені здається, що взагалі над кожною роботою можна довго стояти, думати, мріяти. Ось, а такі чудові намальовки, вони теж вимагають часу, щоб просто осмислити так усе, що тут є. Дуже багато маленьких деталей, ну, незважаючи на те, що це акварелі, вона швидка. Але так, оті маленькі деталі, вони теж вимальовуються. Я бачу той задній план, на який теж хочеться звертати більше уваги. Ну, взагалі, це просто неймовірно. Ось це все, що ви принесли сьогодні. Дякую. До нас. І, ну, я дуже захоплена ось і вашою роботою, і тим ставленням, особливо ставленням до малюнку, до акварелі і взагалі до того всього, що відбувається у вашому житті. Тому, Саміра, дякуємо. Ось такі чудові гуси сьогодні з'явилися наживо у нашій студії. Ще раз покажемо і вам бажаємо успіхів, звичайно, щоб, як то кажуть, підкорити увесь світ, щоб насправді можна було без кордонів з'являтися на виставках і показувати усе, що у вас є всередині. Так. Саміра, того вам і бажаємо. Дякую вам, Юлічка. Так, і будемо чекати. Бажаю всім, щоб у всіх була змога мандрувати і створювати своє життя не тільки тут вдома, а й поза межами, надихатися цим, чим би ви не займалися. Це правда, золоті слова. Ну, на тому і завершимо. Будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.